Ну і продовжимо баскетбольну тему. Цього тижня у Києві відбувся фінал першого етапу студентської баскетбольної ліги України. Звання найсильнішої виборювали команди КПІ та торгівельно-економічного університету. Вже у першій етапі фінального матчу торгівельно-економічний університет повів у рахунку і закріпив свою перевагу. А за 2,5 хвилини після початку гри розрив у рахунку сягнув 7 очок. Наставник КПІ Григорій Устіменко взяв тайм-аут. Але жовто-зелені спіймали кураж, вигравали більшість підборів, пам'ятаючи про установку свого тренера Дениса Ільцова. У баскетболі все вирішують деталі. Натомість наставник господарів Григорій Устіменко наполягав: у захисті працюємо. Перша чверть залишилася за гостями 22-18. У другій 10-хвилинці КПІ потроху налагодив гру. І рівно на екваторі другої чверті Олег Станішевський вивів господарів вперед 31-29. На початку третьої чверті господарі продовжили набирати очки. Їхні комбінації виглядали більш осмисленими, а гра на підборах – ефективною. Третю чверть мінімально виграли політехніки 23-22. А заключну 10-хвилинку потужніше знов-таки провели господарі. Інтрига щодо переможців протистояння фактично зникла, а остаточну крапку ефектним слемданком поставив Максим Коваль. У підсумку 93-74 на користь КПІ. Вони сьогодні почали гру уверенно, повели, оторвали счет. І нашим потрібно було приложити усилля, переламати ход гри. Пришлось проявити характер. І це приємно, що є команди, вузи, які достойні суперники. Я тільки що ребятам сказав, що сьогодні ми немножечко перестраюємося, а завтра вже з новими силами будемо готуватися до фінальної стадії чемпіонату України серед студентів. Тому вважаю, що найкращі ігри у нас ще впереді. Додамо, що фінал київського етапу студентської баскетбольної ліги України мав статус головного матчу за Кубок студентської профспілкової організації міста Києва, яка ось вже у 16-те розігрує цей трофей. Ми ніяких бюджетних коштів тут не використовуємо. Це внутрішні профспілкові ресурси. Це внески вчителів, викладачів і студентів. І він тому є незалежний, він є чесний, цей турнір. І він виражає і задовільняє студентські потреби. Олігархи або люди, які мають великі капітали і хочуть пропіаритися на студентському спорті, далеко вибирати не потрібно. Перед вами студентський баскетбол, реальні команди. Просто візьміть шефство на будь-якою командою будь-якого університету міста Києва, купіть їй форму, купіть їй оснащення. Візьміть, заохочуйте цю команду, наприклад, путівками на відпочинок, на реабілітацію. І це буде ваш посильний внесок в розвиток студентського баскетболу. Обидва фіналісти київського етапу вийшли до наступної стадії студентської баскетбольної ліги України, яка відбудеться вже у новому році. Руслан Свірін, Тарас Мишак, телеканал «Київ».